Сьогодні декор ручної роботи не є новинкою, радше уже тенденцією. Попит на такі вироби є, переконує одна із майстринь. Однак і ціни на них вищі. В основному прикраси ручної роботи. Ну і відповідні ціни. Якщо ручна робота, то вона має трошки більше цінуватися, я так рахую. Створювати прикраси власноруч для пані Олени – хобі. Зараз їй допомагає і донька, створює, до прикладу, ці листівки. Зазначимо, вам вони обійдуться у 30-35 гривень. Які кольори в тренді цього року? Червоний. Червоний. Червоний, золото, бордо. Бо цей рік червоного півдня, то в основному червоний колір. А модні цьогоріч, підкреслює жінка, дерев'яні із натуральних матеріалів прикраси. У своїх роботах вона використовує дерево, фетр та пінопласт. І дерево, і текстильна така іграшка. Ну, це пінопласт, але це теж ручна робота, то все лентою обмотується. Це шиється так само вручну. Є іграшки з соленого такого тіста. Ці прикраси на двері, да, їх чіпляють, 45 гривень. Іграшки 35 гривень, оці текстильна іграшка. Свічки, вони вже трошки дорожчі йдуть, бо сама свічка цього року дорога. Ціни на свічки і справді не низькі. У вигляді ялиночки обійдеться вам у 110 гривень, а невеличкий виріб у формі червоного півня – у 35. Це все і парафін, де зверху, і парафін, де знизу, все вручну вирізається, дуже оригінальне, такі, що на подарунок саме більше беруть. Ну, а так, як вони кажуть, для пенсіонерів, то такі от більшості підсвічники, зразу зі свічечками, вони від 35 гривень. І так само, стільки вже саме більше, то такі 270, це вже таке щось оригінальніше є. Оці 280 гривень. Такі йдуть 180, такі 145 гривень, такі 85 гривень. Пропонують також і різдвяні обереги, віночки. Аналогічно, є з дешевших, є з дорожчих. Тут все залежить від можливостей вашого гаманця. Ось такого плану йде по 45 гривень. Це йде вручну, це нам дівчинка виготовляє все з соляного тіста, це все вручну випікається, все вручну розмальовується, вирізається все. Є з дешевших, є з дорожчих. Різні кожні прикраси, кожне окремо купляється. Наприклад, отакий віночок, воно все само відготовляється, то все само клеїться. Клеєм і робиться така композиція. Вартість віночка ручної роботи коливається від 45 до 480 гривень. 480 – отакий самий більший, самий такий багатий – це квіта дорога. Ці самі є з дешевших. Отакого плану 45 гривень такого. Далі ж йде 95 гривень, йдуть отакі 135 гривень, такий 100 гривень, цей ще 320 гривень. Пропонують також і альтернативу ялинкам. В залежності від матеріалу, а це можуть бути квіти, кульки, шишки, гілочки. І, звичайно, від розміру виріб вартуватиме від 95 до 650 гривень.